Питре мені для включення для можливості голосування. Ще раз повторюсь, на сайті Мукачевської міської ради, а також за допомогою бюлетеня. Доручаємо відповідальному секретарю сформувати протокол сьогоднішнього засідання, яке явився, підписати його і здійснити всі організаційні заходи, необхідні для того, щоб з 1 по 15 відбулося голосування. Після того плану, після проведеного голосування, знову збираємося, обговорюємо результати і приймаємо рішення, рекомендації до Мукачевської міської ради, до депутатів щодо включення тих чи інших об'єктів на реалізацію, на початок реалізації у 2018 році. Які будуть питання? Зауваження щодо ведення, щодо того, що щось не врахували. Немає? Дякую всім за роботу.